Про що домовились міністри закордонних справ України та Китаю? Чи можливі канікули народних депутатів під час війни? Та про те, що парламентарі думають про участь в Олімпіаді російських та білоруських спортсменів? Відповіді на ці питання, а також про те, що ще наразі на порядку денному роботи Верховної Ради. Далі у сюжеті. Сталий і справедливий мир. Офіційний Київ розраховує на проукраїнську позицію Китаю. У режимі єдиного засідання народні депутати не йдуть на канікули, а працюватимуть в комітетах, комісіях і виборчих округах. 33-ті Олімпійські ігри. Нардепи закликали не допустити росіян та білорусів до змагань. Китай виступає за початок переговорів між Україною та Росією, але у Пекіні вважають, що умови та час для перемовин ще не назріли. Утім, офіційний Київ розраховує, що позиція Китаю зміниться на проукраїнську. Піднебесна має визначитися, на чиєму боці у війні Росії проти України, інакше можлива міжнародна ізоляція, переконані народні депутати. Парламентарі додають, що із Пекіном, як і Нью-Делі, треба говорити постійно, адже вони мають вплив на Росію і можуть змінити хід війни. Важливо пояснити позицію України, тому що якщо Китай збирається запропонувати якийсь свій мирний план, то треба спочатку поспілкуватись на самому високому рівні з представниками України, для того, щоб почути нашу точку зору. І, можливо, заохотити Китай, запросити його взяти більш активну участь в мирному процесі. Я маю на увазі глобальні саміти миру. Якщо працювати системно з Китаєм, то все ж таки він в якийсь момент зрозуміє, що український план або якийсь український план з корективами, він є більш прийнятний для України і для Європи, ніж те, що пропонує Китай, Орбан і інші країни, які контексту не розуміють ні історичного, ні ситуації, яка є зараз в Україні, і те, що українці не приймуть капітуляцію. Розмова про мир в Україні варта будь-яких зусиль і будь-якого витраченого часу, переконаний міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, який зустрівся зі своїм китайським колегою Ван Ї в Китаї. Це був перший візит Кулеби до Пекіна від початку повномасштабного вторгнення. Під час тривалих переговорів дипломати шукали шляхи припинення війни та обговорили участь Китаю у досягненні сталого і справедливого миру в Україні. Нам потрібно уникнути конкуренції мирних планів. Нам потрібно рухатися до справедливого і сталого миру, і Китай може відіграти в цьому важливу роль. Верховна Рада продовжує працювати в режимі єдиного засідання і без канікул. Про це заявив голова парламенту Руслан Стефанчук. За його словами, широко розтиражована заява про те, що нібито парламентарі пішли на канікули, не відповідає дійсності. З 24 лютого 2022 року український парламент працює в режимі єдиного засідання, і за цей час жоден народний депутат не отримав щорічної оплачуваної відпустки, оскільки під час воєнного стану Верховна Рада не може мати канікули, щорічні відпустки чи інші технічні перерви. Тому ще раз на жодні канікули з моменту повномасштабного вторгнення Верховна Рада не ходила і не піде до моменту нашої перемоги. За словами спікера, робота в сесійній залі не єдиний вид діяльності народних депутатів. Кожен з них працює в комітетах, тимчасових слідчих комісіях, здійснює інші заходи парламентського контролю та займається міжпарламентською діяльністю. Стефанчук зазначив, що парламентарі готують до другого читання законопроєкт щодо неприпустимості діяльності в Україні релігійних організацій, афілійованих з Російською православною церквою. Наразі було ухвалено рішення сконцентруватися на доопрацюванні окремих положень цього документу для його якнайшвидшого розгляду на пленарному засіданні. В Україні стартувала велика приватизація. Вперше в історії держава пропонує інвесторам участь в модернізації ключових секторів економіки через онлайн-аукціони з приватизації. Вони відбуватимуться через систему «Прозоро-продажі», що гарантує рівні умови для всіх учасників та прозорість процесу. Фонд держмайна вже оголосив про перші торги. Серед топ-5 об'єктів, які будуть виставлені на продаж цього року, зокрема, акціонерне товариство «Об'єднана гірничо-хімічна компанія», чотирьохзірковий готель «Україна», ТОВ «Айрок», гірничо-збагачувальне підприємство та ТРЦ «Оушен Плаза». В результаті продажу цих об'єктів держава має отримати мільярдне надходження до бюджету. Перші торги з продажу активів заплановані вже на осінь. Україна наразі розраховує на залучення нових інвесторів та фінансів, особливо під час повномасштабного вторгнення РФ до України. Велика приватизація є важливим інструментом для розвитку нашої економіки, кажуть у владі.
Велика приватизація відкриває можливості для нових інвестицій, необхідних для відбудови та модернізації нашої країни. Це інструмент розвитку, спрямований на залучення ефективних власників, які закладуть фундамент для зростання економіки вже зараз, створять нові робочі місця і наповнюватимуть податками бюджет. Після позитивного успішного запуску великої приватизації ми отримаємо можливість для продажу інших об'єктів, а серед інших об'єктів є і майно росіян, яке було стягнуто в дохід держави, і також інші підприємства, які є фактично які цікаві різним іноземним інвесторам, але процедура продажу об'єктів на великій приватизації є новою фактично для цих інвесторів. Тому багато хто дивиться, як це відбудеться. Ситуація в енергетиці покращується. Після планового ремонту до енергосистеми підключено ще один з атомних блоків, тож це має зменшити дефіцит електроенергії. За умови, якщо Росія не завдасть ударів по нашій інфраструктурі. Відтак, у західних та південних регіонах графіки відключення діють з 18:00 до 24:00. В інших областях – цілодобово. Провів зустріч з міністром енергетики України Германом Галущенко. І в цілому він бачить достатньо оптимістичний сценарій стану енергетичної системи і відключень населення відповідно від постачання світу на найближчі періоди. Починаючи вже з вересня місяця, можемо очікувати на покращення. Через ворожі обстріли відновити всі енергооб'єкти не вдасться, тож зима буде непростою. Енергетики радять громадянам розраховувати на власні сили. Щоб стимулювати енергонезалежність населення в умовах дефіциту електроенергії, уряд почав впроваджувати відповідні фінансові програми. Зокрема, надавати доступні кредити на енергообладнання. Наприклад, можна придбати сонячні панелі з системами накопичення електроенергії або вітрові установки за кредитні кошти. Держава, в свою чергу, повністю компенсує відсоткову ставку впродовж всього терміну. Кредитування. Сума позики для населення до 480 тисяч гривень на 10 років. І вже перші банки видають перші позики для бізнесу, для громадян, для встановлення альтернативної енергетики. Тому що, як ми бачимо, радянська така енергетична система виявилася неефективною, і період війни вона показала свою вразливість. Грантова програма підтримки малого та середнього бізнесу «Є робота» є дієвим інструментом підтримки вітчизняних аграріїв. Підсумували у Комітеті Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Цьогоріч 65 виробників отримали понад 280 мільйонів гривень грантів. Зокрема, на сади виплачено понад 193 мільйони гривень для 47 господарств. Ще 18 отримали 87,5 мільйонів гривень на теплиці. Це дуже важливо як для української економіки, тому що сплачуються податки до державного бюджету та об'єднаних територіальних громад. І в той же час ми маємо свій внутрішній продукт, що гарантує нашу незалежність від імпорту. 26 липня 2024 року у Парижі відкриються 33-ті Олімпійські ігри. Україна буде представлена у 26 видах спорту. Участь в Олімпіаді під нейтральним прапором візьмуть росіяни та білоруси. Таке рішення ухвалив Міжнародний Олімпійський комітет, що обурило українців. Народні депутати вже звернулись до глав держав, парламентів та урядів демократичних держав світу, Міжнародного Олімпійського комітету та міжнародних спортивних федерацій щодо недопущення російських та білоруських спортсменів до Олімпійських ігор та інших міжнародних спортивних змагань. Політики наголосили, що Російська Федерація свідомо і систематично знищує спортивну інфраструктуру України, що суперечить принципам Олімпійської хартії. Станом на 10 липня 2024 року зруйновано або пошкоджено 520 спортивних об'єктів. На війні від куль російських окупантів загинуло 489 українських спортсменів і тренерів. Росія та Білорусь схильні в будь-який спосіб створювати хибне уявлення про справжню мету своєї політики, використовуючи спортсменів як ідеологічну зброю для реалізації цієї ганебної пропаганди, посилення бойового духу російської армії та зомбованого російського народу і впливу на рішення інших держав щодо підтримки України у боротьбі за свою свободу і незалежність та європейський вибір.
Дуже важливо, щоб світ не забував, що Російська Федерація продовжує страшну війну проти України та українського народу. І наші спортсмени є амбасадорами України, наші спортсмени є голосом України.